країні, на жаль, відбувається криза, яка пов'язана з діями Президента, і вчорашнє оприлюднення стенограми це підтвердило. Більш того, ми вчора почули, як знов представники Президента, члени його команди, говорять про те, що необхідно відмінити закон про мову, відмінити квоти, відмінити декомунізацію. І, на жаль, це сьогодні стає для них звичною політикою. Так я хочу сказати і від імені Верховної Ради, і уряду, український народ цього вам не дозволить. Земля під вами буде горіти. Ми не дозволимо ні відмінити закон про мову, ні відмінити квоти, ні відмінити декомунізацію. Український народ десятиліттями йшов для цього. Багато синів і дочок України поклали за це своє життя. Тому нам треба гуртуватись перед тими викликами, які стоять перед Україною. Треба стояти плече до плеча. І я впевнений, реванш не пройде.